Утужне шелестіння все в урочище вбирає, пам'ятає піщане і ладиньове понині, як фашисти люд пригнали і на смерть усіх скарали. Ні за що, бо іудеї, чим вони то завинили? Малі діти, старці, мами, чим вони звірюк ятрили, біля ям життя віддавши. Я вам скажу, мені було 13 років, коли ми приїхали в Вибор. Я пішла на кладбище, на піщане, і бачу, що лежать дитячі кісточки. Я взяла, прийшла додому, взяла мішки і 3 мішки назбирала цих кісток. І я вам ще хочу сказати, що багато було поліцаїв, які знищалися з маленьких дітей. Там, де зараз училище, там туди загнали дуже багато, кажуть, євреїв. А такий був у нас Дияшкін Володимир. Він брав дітей на вила і кидав в річку. Хіба ж це по правді, це так можна зробити? Ні. Так що старайтеся всі, любіть один другого і допомагайте, кому треба. Дідушка вам на піщане ніс на руках. Коли його стали бити, то забрали всіх чоловіків. Десь було їх, кажуть, 250 чоловік сюди пригнали. І тут їх вони самі собі копали яму, і після того вони їх устріляли. Що вона не могла ходити, в неї був параліч. І він її до самого піщаного, до тієї ями приніс на руках. Ей, умови рахамім, шойхен бамроймім, амцей, минуха нехойна, канфяшхіну бмавойсь, дойшим тогирім кизерники, амазгірім ескони шомойсь. Шовшей шес їм мільйони я іудім хави, а шо еби і роб, шо нергува ніж хиту вені стрифу, шо ні стрифу вені веше ніспу, алкіду шашем бігдей. Із Борисом Якимовичем, мама якого лежить ось тут, Кофман Гінда Борисовна, вчителька хімії Люборської школи, і його 2 маленьких сестрички. Хай мир буде і спокій над останками тих людей, які тут лежать. А це і українці, і євреї. Це і учасники підпілля, і ті, хто заколов свого кабана, і сусід видав, і його сюди привезли, розстріляли. До речі, ця могила не закривалася з 12 вересня 1941 року до січня 44-го, до дня визволення. Тут лежить більше 3000 загиблих. Я смію сказати, що і на прилеглій території тут є місця, де захоронені ті, кого спіймали при остаточному вирішенні єврейського питання, сюди привозили полонного із Яслава. По окремих могилах тут є захоронені. Пам'ятаємо цих людей. We are very grateful to the organizers for putting this memorial up in the birthplace of my grandfather. His name was Pincus or Pinya Schindelman. This was the home of his mother's family, the Karger family, for over 200 years. I'm honored that a Schindelman family picture appears on this memorial and represents the Jewish community that lived here. We lost family in the Holocaust here in Luber and elsewhere in Ukraine. I'd like to say their names. My grandfather came to America and his mother, she escaped to Kazakhstan, but his sister, his brother, his sister-in-law and 2 of their children were not so lucky. The names of the people that we lost here in Luber: Raisa Schindelman Abaram, Frida Kapper Schindelman, Yassel Schindelman, and Chaya Schindelman. And Srulig Schindelman and Boris Brenner were in the army and died defending the country.